Вас вітає луцький гурт «Біг обставин». Привезли до вас трошки волинського рок-н-ролу. Так, скажіть чесно, є хтось з Луцьку? Чи нам так здається, що це жарт? Є Луцьк тут? Луцьк, ми вас любимо. Ну, ще більше ми любимо Вінницю. І Немирів, і... Чесно, насправді ми інтернаціоналісти, ми любимо просто всіх тих, хто тут, хто присутній. Так,